Група компаній Дьоллер є однією з провідних світових виробників, маркетологів та постачальників екологічно чистих інгредієнтів для харчової промисловості, заснованої у 1838 році в Німеччині. Маючи на сьогоднішній день власні представництва в більш як 130 країнах світу, не стала винятком Україна. Саме у Чернівецькій області вже четвертий рік поспіль цінності, інновації та європейську якість у своїй діяльності реалізовує підприємство Дьоллер Буковина, яке займається виробництвом яблучного концентрованого соку. Підприємство на свою економічну діяльність на Буковині почало з 2014 року. Основна філософія – це виготовлення якісної екологічно чистої продукції, створення нових робочих місць у регіоні, підтримання і розвиток садоводів і садівничої галузі на Буковині, безумовно, збереження навколишнього середовища. Про якість нашої продукції говорить те, що понад 90% всієї продукції реалізовується в країни Європи і Сполучені Штати Америки. Підприємство Дьоллер Буковина піклується не тільки про якість власної продукції, але і дбає про гідні умови праці для своїх працівників. На підприємстві під час сезону працює близько 120 осіб та 60 осіб в міжсезоння для підтримання обладнання в належному стані. З метою забезпечення якісної роботи побутові приміщення на території підприємства оснащені всім необхідним – кухнями, роздягальнями, душовими кімнатами та всіма необхідними комфортними умовами відпочинку. Люди на підприємстві забезпечені одягом, теплими приміщеннями для гігієни, також засоби індивідуального захисту. Проводяться навчання, проводяться заходи для підвищення кваліфікації всіх працівників. До нас приходять працювати інші люди з інших підприємств, і просто при їхній розмові на цю тему ми впевнені, що ми йдемо вірним шляхом. Умови нас набагато краще, ніж інших. Хотілося б, щоб також було це на всіх підприємствах України. Для виготовлення концентрованого соку потрібні свіжі спілі яблука, які доставляються місцевими садівниками на завод, після чого їх зважують, вивантажують, подрібнюють і відправляють під стрічковий прес для вичавки соку. Для дотримання та контролю показників якості продукту на підприємстві функціонує сертифікована і метрологічно повірена спеціальна відомча лабораторія, фахівці якої відслідковують повністю весь процес виробництва продукції. В знак підтвердження цього підприємство сертифіковане на відповідність вимогам ISO 9001, впроваджуються процедури і принципи ХАСП, а також готуємося до дуже серйозної сертифікації на відповідність вимогам FSC, Food Defense і Safety Food. Функціонування в регіоні такого підприємства, як Дьоллер Буковина, із значними виробничими потужностями, а це переробка близько 7 сотень тонн яблук на добу, сприяє більш стабільному розвитку садівничої галузі в Чернівецькій та сусідніх областях. Не менш важливим є забезпечення робочими місцями та гідними європейськими умовами праці місцевого населення. Основні стратегічні напрямки розвитку компанії Дьоллер – це люди, безпечність продукції та охорона навколишнього середовища, сталого розвитку в гармонії з соціальними, економічним та екологічним аспектами. Девіз компанії Дьоллер і нашого підприємства «We bring ideas to life». Ми впроваджуємо ідеї в життя.